Абсолютно. І поговорити за певний час, який буде проводитися розслідування, я так вважаю, що ви будете тримати руку на пульсі, що ви заявили, що ви будете цікавити цю справу, щоб ви нам дали якісь пояснення з приводу того, як це розслідування йде. Чи можемо ми до вас звернутися і прийти, скажіть, будь ласка? Єдине, що я вам сказав, що є вказівка, ну, розпорядження письмове генерального прокурора, зокрема, це стосується цієї справи, взагалі порядок давати коментарі, прес-конференції, виключно погодження з нами. Ви ж мене ставите знову на виконання службових обов'язків. Я розумію. А чому вам не зробити зустріч, написано, Я з приводу цього повідомив керівництво Генеральної прокуратури, що я, так, скажімо, є така ситуація. Що громада хоче прозорості цієї справи. Щоб вони надали вам цю згоду. Тобто ви нам обіцяєте, що... Але, розумієте, з приводу того, що те, що я обіцяю, і я повинен зробити, повідомити узгодити з керівництвом Генеральної прокуратури, безперечно. І залежно від її позиції, я буду робити. Добре. Дякуємо. Дякуємо. Ізвиніться. Я розумію. Це за нашу справу. Перепрошую, можна вас на секунду? Ні, вибачте. Не можу я пояснити. Усно.